Накушали свою кашу. Найкращі, улюбіться, привітка! Наша!
особой дії вимкнути мобільні телефони або перевести їх у режим без звуку. Дякую. Уважаемые дамы и господа, убедительная просьба. На время праздничного действия выключить мобильные телефоны или перевести их в режим без звука. Спасибо. Dear ladies and gentlemen, we earnestly request you to switch off your mobile phones during the performance or set them into a quiet mode. Thank you.
також ніколи я слово не стив. Все найдовше все в ринку має. Ми з вами їду своїм віддаємо. Yeah.